Всім привіт! Привіт! Сьогодні в планах нас протестувати нову приманку на щуку. Секунду. Відкрий, будь ласка. Ось така. Назвав її циклоп. Це перша версія, маленький циклопчик на 3,7 грам. А це великий, 13 грам. Вибирай. Спінінги, на які ми ловимо, у мене Shimano Katana 2,7 з тестом 15,45. У жінки Favorite X1 2,44. Катушки однакові, 4000, шарки 3, Cast King. До речі, зараз буде розпродажа 11.11, можна буде придбати по добрій знижці. Посилання, де купував, залишу в описі. Уже рік ловимо на таку катушку, дуже задоволені. Дві у нас стоїть на спінінгах і одна у мене на фідеру. Точно така ж. Жінка буде на латунну ловити, а я хочу мідну спробувати. Тут на водоймі багато краснопірки. Воно буде чимось схоже. Я так думаю. Щука повинна клювати. Я ще взяв третій спінінг. Ультралайтовий, на маленьку ту цикатку. Але зараз такий вітер, я не думаю, що я далеко закину. Грає цикада? Наче чіпляється. Грає, диви. А то я ще й не дивився, яка гра в неї. Та ти що, подиви, навіть на мінімальній проводці. Що, вже зачепила? А я відкизаю, що там. Юля. Пустіше виматуй, коли до берега будеш. Там якась каменюка стоїть. Ну, повинна цикада щуку й судака ловити. Ой, летить добре проти вітру. Вітер як видуває. Ну, гра у цикади є. Ще й така стабільна. Навіть на мінімальній ось проводці грає. Опа, щось було. Камінюка видно. Зараз на дерева закинув. О, а тут вона по дні шкребе цикада. Там мілко. Ну, приблизно, думаю, з пів метра, може трохи більше. Думаю, робочі глибини від метра проводка. Щоб було. Зустрічний вітер вона добре пробиває. Майже як кастмастер.
чуєте. Вийшли за морду, де як готово. І зразу буквально, да? Тільки почали розлов. Ну, покажись, покажись. Походу цикада буде топ. Хіт сезону. На таку латунну взяла. Щучка приблизно кілограмчик. Ого, тут диви як вібрірує. Цікаво. Поставив на останній отвір, ближче до хвоста. Ось таке положення цикади. Зараз спробуємо. Повинно йти вище. Не чіпляти дно. А ти що, подиви, яка стабільна гра. Даже дно не чіпляє. Яблучка. Яблочко. Та що, яблука будемо їсти чи риболовик? Дивіться, подивіться, скільки воно яблук наверху. Во, кафець. Нікому не треба, не? Угу. Є? Угу. На Кастмастер. З бабіту. Саморобний. На Кастмастер. В прошлому сезоні він був топовий по уловистості. Прошлої осені. Це копія з оригінального американського Кастмастера. Де твої щипці? Та теж не щука. Там він хорошенький, кацапати мене не буде, як то. Ай, пусти. Вже цапнув. Плаві. О, торпеда. Велику цикаду цепляє постійно. Тут маленька дуже глибина. Вода упала. Подивіться як. Була там, навіть не знаю, до метра. Тут дуже по дні цепляє. Рибалили ми приблизно півтори години. Вода впала, а щука ой як не любить ці перепади води. Трохи пізніше продовжимо тести, а зараз зробимо цю приманку. Зробимо отвір до щетці ламіната. По розміру 10 копійок. Прикрутимо до бруса. Робимо помітку, де треба вибрати місце в бруску. Розплавимо кришечку і запресуємо в цей отвір. Металевою кулькою на 15 робимо виїмку цьому пластику. Прогріємо лист латуні 0,5. Грунтуємо через сітку від комарів. Опустимо на годинку в розчин хлорного заліза. І отримуємо ось такий результат.
ставимо латунь між дощечками, а в отвір кульку і випросовуємо півкулю на латуні. Полусфера вийшла близько до краю, тому метал трохи зігнувся. Але це легко виправити на тому ж листку ламінату з отвором. За допомогою наждачного круга від болгарки робимо радіус на приманці. Вирізаємо наші заготовки. Ставлю всередину 4 вольфрамові кульки вагою 1,5 грама кожна. Паяємо дві половинки. За допомогою імпровізованих щипців із дроту дізнаємось, де треба зробити отвори. Одну цикаду посріблю, врощені для хімічного сріблення. Посилання, де можна його придбати, залишу в описі. Ось такі цикади у нас вийшли, вагою 13 грам кожна і довжиною 60 мм. Також зробив маленьку версію, в вазі 3,7 грам. Довжиною 30 мм. Підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобалось. Ставте ваші лайки і напишіть коментар. Дякую за перегляд.